вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Фільм розслідування про стан доріг Тернопільщини, які ремонтували впродовж 2016-2018 років, сьогодні репрезентували у Тернополі. 40 осіб взяли участь у кастингу на роль у короткометражному фільмі «Лист у стіні» режисера Андрія Мриги. Фільм буде 15 хвилин тривати. Я в даному сюжеті взяв тему Другої світової війни і війни в Чечні. Відбірковий тур студентського конкурсу «Окрилені піснею» розпочався у Тернополі. Кожен по-своєму має шанс тут зайняти якесь місце, тому що кожен по-своєму талановитий. У Тернопільському прес-клубі репрезентували документальний фільм розслідування про стан доріг Тернопільщини, які ремонтували впродовж 2016-2018 років. Моніторинг якості виконаних робіт провели члени громадської організації «Нівроку». Вони реалізовують проект «Прозорість і доброчесність публічного сектору». За словами керівника проекту Івана Марчука, вони дослідили 5 доріг державного значення і 15 місцевого. Метою цього проєкту є якби запобігання всяким різноманітним корупційним проявам в різноманітних секторах нашого життя. Дороги М-09, Тернопіль-Вільгова-Руська. Дорога виконана добре, є внесена нова розмітка. В основному зауваження по дорогах, по ремонтах доріг місцевого значення, по дорогах державного значення, більш-менш роботи проведено якісно. І ну там був проблемний ділянка була на дорозі М-09, це Тернопіль-Вівра-Варуська від Озерної до Зборова. Ну на слідуючому виїзді ми бачили, що підрядник, це технобуцентр, недоліки свої виправляв і поновлював по-новому дорожнє покриття. А по дорогах місцевого значення, то є дуже багато питань. На жаль, ми не отримували відповідей, так що нас цікавило, від управління капітального будівництва обладміністрації, служби автомобільних доріг. Тому що на багатьох дорогах, особливо ці, що були поділені по 40 метрів, роботи проводилися не там, де вони заплановані або не проводилися взагалі. Наприклад, як по дорозі Бучач-Возелі. Ми надіслали їм були запити інформаційні. На деякі запити ми не отримали відповідей. Зараз ми подали скаргу на їхню бездіяльність в уповноваженому з прав людини при Верховній Раді. На порушення вимог закону про доступ до публічної інформації. Щоб отримати відповіді на запитання про порушення під час ремонту доріг, представники громадської організації «Нівроку» запросили на репрезентацію фільму керівників управлінь облдержадміністрації і служби автомобільних доріг. Ніхто із них на зустріч не прийшов. Сімдесят осіб зареєструвались на кастинг на участь у короткометражному фільмі «Лист у стіні» режисера Андрія Мриги, який розпочався у Тернополі за адресою Стецька 7. Станом на 18 годину прийшли 40 осіб, розповіла продюсер фільму Христина Стрілковська. На кастинг із Теребовлі приїхала Христина Лисобей. Вона виконує монолог із п'єси Івана Карпенка «Карого» «Безталанна». Я з ума зійду. Варка! З Гнатом кипкують надо мною, обманюють у віші, а за очі сміються над моїм серцем, над моєю душою. І вони живі, і гріх Божий їх не вбив. Вирішила взяти участь у кастингу, тому що мені це дуже подобається. І я навчаюся якраз на театральному вузі і хотіла себе попробувати в чомусь новому. Враження просто чудові, дуже все сподобалось, надіюся, що пройду. Акторка Тернопільського обласного драматичного театру імені Тараса Шевченка Ірина Складан виконує уривок із вірша «Антоній цвіт». Не чекає від вас ні бажань, ані жертв. Бажаю від вас і жадання, і жертв, і червоних троян серед білих морозів, і кохання. Нехай спопиляє наш розум, і хай Бог від блаженства нас не впереже.
Ну, це не перший кастинг. Як професійна актриса намагаюся потрапити на будь-які кастинги, незалежно від того, чи це працюють професійні режисери, чи студенти, яким потрібно зняти дипломну роботу. Навіть такі варіанти були. Якщо не один режисер знаходить свого актора, то інший обов'язково знайде, як кажуть, на кожен товар є свій купець. Чому вирішила? Ну, навіть не знаю, можливо, тому що той, хто причетний до цього кастингу, колишній мій студент і режисер фільму «Старий мімоза», в якому я брала участь. Проводить кастинг разом із режисером Андрієм Мригою продюсер фільму «Лист у стіні» Христина Стрілковська. Вікових обмежень абсолютно немає ніяких, бо тому що ну є і догорянні ролі, є головні, є масовка. Відповідно, це не може бути якась певна вікова група, або тільки підлітки, або тільки дорослі. Відповідно, тут в нас і приходять і сім'ями на кастинг і так далі. Як відбувається, записувалися, звісно, на кастинг до нас, ми надаємо номер і так далі, і просто вони вже проходять, і тут повністю імпровізація. Сценарій до фільму «Лист у стіні» написав режисер Андрій Мрига. Сам фільм буде 15 хвилин тривати. Я в даному сюжеті взяв тему Другої світової війни і війни в Чечні. По сюжету це дві молодих сімейна пара поселяється в будинку, де колись жила жінка похилого віку. І так стається, що вони під час того, як роблять ремонт, знаходять один лист. Цей лист змінює їхню долю, і вони є місія знайти ту жінку і віддати той лист. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. Як нам повідомив режисер фільму Андрій Мрига, кастинг триватиме ще близько години, поки прослуховування не пройдуть усі учасники. За його словами, наразі їх більше 10. Зніматимуть стрічку взимку і навесні на двох локаціях – у Львові і Тернополі. До літа зйомки планують завершити, розповіла продюсер фільму «Лист у стіні» Христина Стрілковська. Зазначу, режисер Андрій Мрига – випускник театрального відділення Тернопільського педуніверситету. Він – автор соціального ролику «Людина починається з тебе», короткометражного фільму «Старий і мімоза», а також проєкту «Тернопіль манекен челендж», який було відзнято у Тернополі. Сьогодні у Тернопільському педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка розпочався відбірковий тур міського студентського фестивалю-конкурсу «Окрилені піснею». У ньому беруть участь близько 50 студентів, повідомив голова організаційного комітету Богдан Водяний. Учасники змагаються у чотирьох жанрових номінаціях – естрадний спів, академічний спів, народний спів та авторська пісня. Голова журі Дмитро Губ'як, доцент кафедри музикознавства Тернопільського педуніверситету, заслужений артист України. Більше про конкурс розповість Анжела Шова. В актовій залі педагогічного університету звукоінженери налаштовують музичну апаратуру. Конкурсанти тестують мікрофон. О 15:20 студентський фестиваль конкурс «Окрилені піснею» розпочинається. На сцені перші учасники. Марія Мультан – студентка Тернопільського кооперативного коледжу. Дівчина – майбутній дизайнер, але з дитинства співає, тому бере участь у студентському фестивалі. Вівьен Морт в рушечках і очі на піску. Її Тамара Гварцинделі співала, а вони мені просто дуже подобаються, щось близьке до мене. Я найбільше люблю лірку співати, і тому так якось вирішила заспівати саме ці пісні. На мій погляд, є досить сильні учасники, досить гарно співають. Думаю, кожен по-своєму має шанс тут зайняти якесь місце, тому що кожен по-своєму талановитий. Іван Водвод з Тернопільського педагогічного університету підготував, як і решта учасників, для конкурсного прослуховування дві пісні. Я
в принципі, слухаю більшості такі пісні і люблю от гурт «Океан Ельзи», люблю і «Антитіла», мені подобаються їхні пісні. І я так стараюся трошки з їхнього репертуару декілька пісень взяв таких, щоб для конкурсу підготувати. Сьогодні виконав «Океана Ельзи» «Мить» і «Антитіла» «Все красиво». Голова оргкомітету Богдан Водяний розповів, фестиваль започаткували, щоб виявляти та підтримувати творчість студентської молоді. Звичайно, це насамперед популяризація пісні, пісні як жанру, як улюбленого жанру. Звертається увага особливо на народну пісню, на українську народну пісню. Також, зрозуміло, йдеться мова і про класичну музику, вокальну класичну музику. Додаємо такий достатньо жанр, який сьогодні не має належної уваги, це авторська пісня. Молодіжне середовище, студентство, воно багато творить, і це є можливість, це є певна площадка, власне, реалізувати якісь свої, скажімо, моменти тої своєї творчості. Анжела Шова, Андрій Прокопів, новини. Зазначив, фінальний тур конкурсу відбудеться 21 листопада. Він завершиться гала-концертом, під час якого на сцені виступатимуть переможці окрилених піснею. І на завершення прогноз погоди. Завтра на Тернопільщині буде хмарно, з проясненнями, без опадів, на дорогах, можливо, ожеледиться. Вітер східного напрямку від 7 до 12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі становитиме від 2 до 7 градусів нижче нуля, вдень від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. У Тернополі вночі позначки термометрів сягатимуть від мінус 3 до мінус 5 градусів і вдень від 0 до 2 градусів тепла. Про це нам повідомила синоптик обласного гідрометцентру Ірина Куфлінська. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться о 20:40 і залишайтеся з нами. Далі в ефірі «Тема дня».